Двоповерхові будівлі колишньої консисторії єпархіальному управлінню більше 100 років. Рішенням Священного Синоду Православної Церкви України тут розміститься чоловічий монастир. Перший у Кам'янець-Подільській єпархії ПЦУ, розповів архієпископ Кам'янець-Подільській і Нововушицькій Православної Церкви України Герман. Ще 100 років тому тут було теж єпархіальне управління, консисторія при архієреєві Подільської єпархії. Після жовтневої революції, сумнозвісної 17-го року, радянська влада відібрала, і тут розташовано було НКВД. Після Другої світової війни тут було розміщено радянські установи, в тому числі гуртожитки. І говорити про те, що, наприклад, зберігся історичний інтер'єр, на жаль, ми не можемо. Зберігся фасад будівлі такий, який ми можемо бачити на старих, на жаль, нечисленних фотографіях. Церква хоче дати нове життя цьому приміщенню, розповідає архієпископ. Тут є домовий храм, єпархіальний храм, буде розміщена канцелярія єпархіального управління, тобто резиденція правлячого архієрея. Тут буде розміщено чоловічий монастир. Рішення утворити монастир, розповідає його намісник архімандрит Лука Грубняк, синод прийняв у травні 2024 року. 10 травня 2024 року рішенням Священного Синоду Православної Церкви України було утворено Іоанно-Предтечинський чоловічий монастир Кам'янець-Подільської єпархії. Зараз, каже архімандрит Лука, проводяться першочергові ремонтні роботи в приміщенні храму, який розташовується всередині цієї будівлі. Представник підрядника Сергій Кльоц каже, наразі робітники демонтують стару підлогу. Тому що тут була дерев'яна підлога, під нею всякі сміття. І для того, щоб збільшити акустику цього приміщення, ми вирішили спуститися до самого першого рівня. Будівля мала різних господарів, розповідає архієпископ Герман. І кожен залишив свій відбиток, у тому числі і радянський. Ми зараз з вами знаходимося в такому місці, бачите, це дивне таке вікно. В радянські часи тут були гуртожитки одного з технікумів Кам'янця-Подільського. І ось тут сидів вахтер. От, в цьому віконечку воно закладено цеглою. На другому поверсі пошкоджені стеля і дах, говорить архієпископ. Церква дуже обережно буде це відновлювати. Нам допомагають будівельними матеріалами, якимись речами необхідними для ремонту. Це не стільки гроші, скільки будівельні матеріали. Я бачу в цьому дію Божу, тому що знаходяться самі добрі люди, які пропонують отаку допомогу. Архієпископ розповідає, які роботи планують виконати найближчим часом. Бачите, оці балки потребують заміни, але знову ж таки без дослідження, без рекомендацій спеціалістів ми не будемо нічого робити. Зараз стоїть завдання зробити так, щоб дах не протікав. Згідно нашого задуму ми плануємо встановити новий іконостас вже в храмі після ремонту. Вже його замовлено, ми можемо бачити ескіз. Думаємо, що дасть Бог до Різдва нам майстри виготовлять так, щоб ми повноцінно могли вже звершувати богослужіння в нашій святині, в цьому храмі. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.